Добрий ранок, зона відчуження. Тут до нас військовий, молодший сержант Мальцев завітав, подивіться. І приніс пляшку горілки, початує Макаров. Непоганий відбій, дійсно. Зброю сховай. Зброю? Як тут можна сховати зброю, друже, якщо тут військові нападають, подивіться. Ну-ну, дуємо до бармена, певно. І що значить мені сюди не можна? Всім можна. Маркіян іде, що? Маркіяну можна усюди. Бармен живий? Дивіться, військові зовсім вже глузд втратили, а? Бармен, що там? Мені треба купити. Тебе нічого не оновилося, бармен. Тебе аптечки оновилися, насправді. Тримай нашивку військового, чи може то ти його тут сюди пропустив, а? 982 карбованці в мене є. В тебе, в принципі, візьму два бента і одну аптечку. Це 800 карбованців, все, я пустий. І я мушу вирушати бармен на завдання. Хлопці тут заходять. Добре, охорона. Охорона вперед, звісно. Ну-ну, проходь, не затримуйся. Він сильно затримується. Зброю прибери. Та ну я так і думав, Гарік. Поки ти дістанеш калаш, не треба мені тицяти їм в обличчя. Я тебе попрошу. Слухайте, він щось він підозрює недобре. Все, все нормально. Все нормально. Конфлікт вичерпано. Ну-ну. Що в нас по завданням? Це наша схованка. В нас є схованка Геника, Фагота, і нам треба в темній долині грохнути, помститися за товариша одного з одинаків. Я думаю, ми вирушаємо. Угу. Зброя схована. Буде, коли в цьому буде необхідність. Так, на долині туман. Пісня якраз в тему, тому що ми йдемо в темну долину. На долину упав. Семен Клоун каже, що бармен сьогодні непогано башляє, що його цікавить бинт. Ну, бинт нас не сильно цікавить. Чуєте, доблісний долг? Поприбирали ви вже тих трупи плутів. Далі відбувається війна невеличка, ну-ну. Нас та війна теж не сильно цікавить, ми біжимо в темну долину. На долину упав. Попід гору дівча. Тут ще тих плутів, подивіться. Попід гору йшло. Треба згадувати пісні Мартів Гадюкіних. Пісні на радіо співають самостійно. Я їх кліпав. Є такий мод радіоконструктор для Call of Чорнобиль. Непогана достатня модифікація. І там будуть і українські в основному, але ще будуть російські пісні. Я думаю, ми можемо ще в аномалію якусь злазити, хоча ще викиду не було. Так, тут перехід, ми переходимо на смітник, зі смітниками за схованкою йдемо і йдемо в темну долину. Невеличкий рейд в нас намічається. Я поспав ще годину, зараз 6:20. О, побачимося на смітнику. Правильніше було сказати «побачимось» на смітнику. Я про це згадав тільки коли перехід, власне, почав відбуватися. Тут нас хтось стосується і зараз ми перевіримо, хто тут нас такий. То є зомбований. Зомбований, певно, Петя Чебурашка якийсь. Ну, дві кулі утримуєш і відстрілюєшся, Петя. Ну-ну. Так, Петя якийсь живучий, Петя готовий. Петя, ти тут один був? Ні, я з тобою, слухайте, твої друзі неймовірні. Першого, другого дробовик, то таке, а другий кидає мені сюди гранату. Я щось не знав, що зомбовані вміють кидати гранати. Використовую аптечку. Може то не зомбований, може то монолітовець привів сюди своїх зомбі і хоче захопити цей. Тут ще зомбі виходять. Подивіться, що відбувається. Набої скінчилися. Так. Так, то дійсно монолітовець. Дійсно монолітовець. Перегруповуюсь. Монолітовець, гранату ще кинув мені. То йду ще зомбі. Монолітовець діє під прикриттям зомбарів. Ох, куля летить, а я тут так зберігся під час тої кулі. Ось він той монолітовець. Ну-ну, висунься тільки. Ще граната прилетіла. Сейф шикарний просто. Ну-ну. Дуже цікава бойова ситуація. Я помітив, що монолітовці нейтральні до зомбарів, коли грав ще в той, в режим одного життя. О,
І вони дійсно використовують зомбі як м'ясо просто, як для свого прикриття. Ну, стріляємо їх всіх тоді, того монолітівця. Браття, в мене незаряджений калаш, і він мене пробив вже. Так, тут двоє монолітівців. Давай, їх треба стріляти рішучіше. Так, пробив мене ще аптечка, оцього можна підстрелити. В екзоскелеті, чуєте? Треба бронебійні кулі заряджати. Ще аптечку використовую, зараз мені певна граната. Такі, да, він вже її запустив і пристрелив мене. Ну то певно майстер якийсь, раз він в екзоскелеті, зараз ми його візьмемо. Що ти думаєш, пан монолітовець? Зараз ми зарядимо бронебійні одразу. От мені і так і шолома не вистачає, або каски якоїсь, або протигазу. То треба першим ділом зараз буде це купити. Але якраз тут у нас такі монолітівці. Так, підуть мене шукати. Головне, щоб гранату він мені сюди не забамбурив. Обійде з боку, да? Ну, як справжній бандит. Так, отримуй. Запускає гранату, я тікаю. Стрибок, вибух, перезаряджаюсь. Укриття не дуже надійне, як на мене. Де там той монолітовець? Веде вогонь по мені. Так, цього взяв, здається. Другий. Стріляю по ньому. Щоб граната не прилетіла. Який плотний, готовий. Врятуйте, ми тут влипли. Хтось там кричав, я не подивився, що там. Яке це. Що там писали, лише хтось стріляє. Що хтось веде вогонь. Треба хутко за рішуче залутати монолітовців. Так, то зомбований. Де той монолітовець? Ось він. А, ну в нього гроза, ясно. То майстер моноліту. Едік Деспот був. Мав набої, які мені потрібні, бронебійні. Але заряджені в нього були звичайні. А другий був десь тут. Зараз ми ще зомбів подивимося. Зомбів дробовик. Васьок Крест. Ну, він таких собі взяв зомбі не дуже рішучих, якісь новачків. І Антоха стіляга мав зато при собі аптечку. А Колян кривий, ну дійсно був кривий, тому що снаряга не дуже крута. Де другий монолітовець, не зрозуміло. І ще одне питання важливе, хто там ще тусувався і по мені стріляв. Там плоть когось хаває. Значить, той вже не є небезпечний. Перезаряджаю калаш. Цього зомбі ще не дивився. То Вадя Леший. Вадя в нас друїд. Де ще один монолітовець був? Тут одного я застрелив. Стріляють по мені, то ще зомбований йде. Ну-ну. Так. Плотний теж, готовий. Ось і монолітовець. Да, серйозний монолітовець. Микита Клик. Чуєте? То для тебе погане ім'я Микита, тому що то я Клик, то був такий сталкер дуже відомий. Хтось нападає, по-моєму, на мене, ні? Ні. Перевіримо, хто там був. Чи то був монолітовець, чи то був... стріляєш, то певно зомбар якийсь. Ну. Да, то зомбі. Так, господи, як стріляє, то йде за тигл. Перезаряджаюся, використовую аптечку і фрізануло. Сподіваюсь, нічого не крашне. Сильно фрізануло, відпустило. Зомбі стріляє. Зомбі на прикритті був. Монолітовці його лишили на прикритті. Дві кулі і все, і готовий. Впав вниз в самий. Ну-ну. Що в схованці? Пляшка ковбаси і нашивка монолітівця. Моноліт угрупування вирішили захопити зону відчуження, певно. Ну-ну. Але ми їм того не дамо. Що ми там ще щось отримали? Давайте подивимося зомбаря. Рішуче, десь він тут впав. Не можу його знайти, ось він. Так, то в нас був Федя Самогон. Ну то пив, любив пити самогонку. Заряджений пістоль був звичайними кулями. То ми їх заберемо собі. Я думаю, я все перезаряджу одразу бронебійне, щоб в мене було заряджено. Дую на схованку, вона є тут. Геннадій Фогот. Кабани бігають. То якийсь дробовик я підібрав, да? То можна розрядити, викинути, цей можна використати, це розрядити, викинути. А дрободанський можна перезарядити, мутантів постріляти трохи. Пан Кабан. Пан Кабан. Треба в копиту стріляти, влучно. Пан Кабан вже шкульгає. Готовий. Лутати треба, але патрони і так не мої. Цього забираю. Можуть бути аномалії, насправді.
Ох, тут серйозний вже напад, тому що це псевдопес. Псевдопес може небезпечним бути. То я стараюся стріляти на випередження, треба перезаряджати дрободнанський. Їх двоє, крім того. Пістолети дальності не вистачить, я відстріляю дрободнанський, з тих псевдопсів треба позабирати хвости. Так, влучив, ще раз влучив, набої закінчилися. Ну-ну, в мене дігли є, чуєш? До того дігла треба попадати. А може я вас на ніж буду брати, а? Собачки, троє, три собаки. Можуть загризти. Удар, удар, ця готова. М'ясо тільки випадає. Тут удар. Удар, ця готова. Все, на ніж беруться елементарно. І схованка попереду. Тут ще кабан тусується. Набоїв нема в дробовику. Є СТГ. Дробовик можна викинути. З пістолета доб'ємо. Ззаду ще псевдопас. Пару пострілів. Готова. Так. З тебе хвіст падає. А кабан? Кабан, пан. Вдягнув свій жупан і все. І копито мені віддав. Давайте тут сейв зробимо і перекинемо болт туди. Ніц нема, схованці. Тут чисто небовець якийсь був і все, його нашивка. Більше ніц нема тут. Дуємо в темну долину, як швидше, швидше ось так. Але тут ще є аномалія мангал. Можна трохи піджаритись. Ну-ну. Що там по артефактах? Чи загін моноліту приходить, чуєте, хлопці? Та ти ствол давай діставай, не треба кидати ці болти. Цілий загін. Так, одного стріляю, другого стріляю, а третій мене зараз вб'є просто. Ні-ні-ні, треба тікати. Треба тікати за укриття якесь. Він зараз теж буде перегруповуватися за мною. Да-да-да, ти не побачиш ціль моноліта. Ти не коснешся моноліта. Де ти там ходиш? Молодий чоловік, давай тебе на пістоль візьмемо. Ні, того треба, того на пістоль просто так не візьму, і він мене, по-моєму, зараз завалить, якщо я рішуче не зіграю, бо в нього серйозний бронекостюм. Він ранен. Тут ще один вижив. Це снайпер моноліта? Прострілює мене капець. Просто ХП нема. Добре, що то не є режим одного життя. Перезаряджаю дігл. Зберігаються, нас вже обходять. Треба готувати калаш. Один снайпер з них, слухайте. Граната може прилетіти. Так, ось він там зі своєю снайперкою засів. Оцей готовий. І другий. Не бачу, мені ПСОха не вистачає. Він, по-моєму, чехлить гранату. Готовий, все. Загін моноліто. Постріляли. Що в нього за снайперка? Драгунов в нього був. Вадя пастирь, подивіться, експерт. Дійсно пастирь. Вів свою паству. А то хто був? ВСАЛа, ну нічого собі в тебе стволи. Глушник є, давай. Забираємо. То Мітя овод. Впав в овод і перетворився на монолітівця. А третій був в них нубас якийсь, і це отой. То був експерт так само, Вадя Пастер, чуєш? А ще один був. Ще один був, я одного стрільнув одразу. Десь звідси. А ось він лежить. То якийсь новачок був з калашом. Так, то Жора Коготь, то стажора вони вели. Жора-стажер. Жора-стажор. Вели його, напевно, на промисел. Вчити своїм монолітівським справам. Подивіться, який ствол в нього з ПСОхою одразу ВСА. З ВСА, в принципі, можна постріляти. Гарний ствол. АС, вау. Ну і стволів в мене вже купа ціла. Це розрядити, викинути. Що? Ну і Драгунов з набоями. І що по набоям там у нас? 9 набоїв. Непогано, знаєте чому? Тому що можна одразу на наше завдання йти, але я хочу перевірити все ж таки цю аномалію перед тим. Все ж таки сталкер має займатися сталкерською справою. Заходжу в аномалію, кидаю болти. Ох, тут мало не вляпався. Артефактів нема, судячи з усього, бо я в епіцентрі майже, ні, треба виходити звідси. Снайперка це дуже добре, тому що ми можемо нашу ціль підстрелити і йдемо в темну долину. На долині туман, на долині туман і фріз. На долину упав, щоб ззаду ніхто тут не заходив ще, ні? Здається, все чисто. Так, схованка, ще один фріз. Ні, певно, ззаду хтось заходить все ж таки. Перевіряємо, схованці нічого нема.
Давай готуємо пістолет. Напевно, поки є в мене снайперка, то треба готувати на другий слот якийсь калаш. СГІ ще є з набоями, можна розрядити 30 набоїв, ну і ВСА є. Насправді з ВСА можна постріляти, чому би і ні. О. Пушки круті випадають. Наша ціль помсти всередині бандитського табору. Тобто нам треба. Ох, тут стрибунець вже, зайчик-пострибайчик, то снорк є. Як би мені ліпше на табір? Мені треба зайняти, я думаю, висоту якусь. Того снорка треба ще постріляти. Дивіться, який пруткий. Хлопче. Так. Вже йде на мене. Ну-ну. У мене є ще калаш для тебе. Треба акуратно діяти, можна взагалі все по стелсу тут проходити, це готовий. Щоб я просто це все бандитське кодло на себе не загрив, я не хочу з ними воювати. Хоча насправді можна. От Жорка Фогот вже почув наші постріли. І вже, напевно, буде дивитися в обидва ока. Що на вишках в них, ну вже стоїть пасажир, так би мовити. Ну давай. Так, трішки вище. Не долітає куля. Треба точність гвинтівки поліпшувати. Цей склався. Добитий, контрольний. Добити, кажу, ще трішечки вище. Цей готовий. Драгунов. Є ще, здається, набої. Так, тут на блокпості нікого нема. Акуратно треба дивитися. Ця вишка ми... пацани, вирушайте. Тут одинак. Чуєте, вони мене спалили вже. Ну, бігають там чи ні? Не бачу. Тут, а може, бігають, щоб мені ще тут мутанти в спину не зайшли, а? Там кіт Баюн бігає, хе-хе-хе. Давайте їх вицілювати тут. Аномалія ще є якась. Слухайте. В цю аномалію треба не вляпатись. Вона є на карті? Ні, немає її. Бандит пересувається, можна його зараз влапати. Справді. І влучним пострілом його підрядити і валити просто звідси. Але насправді цікаво, що який в нього лутецький є, а? Тому я думаю, ми обережно вірвемося. Що по бронебійним? Мало, 25 тільки. Їх там багато достатньо, тих бандитів. Так, хлопці, сейф. А в мене до сих пір немає ні шолома, ні каски. Ну, ВСА, напевно. Присів, акуратно. Нікого не бачу. Так. ПСОха є. Друга вишка, нікого нема, отут бандит тусить. Може то і є наша ціль, а? Схоже на то. Схоже на то. Тут ще один вийшов. Я гранати в мене є. Їсти хочу. Ну, слухай, дуже невчасно. Давай затискаю. Летить невеличкий подаруночок. Більше гранат нема. Вибух пролунав і мене пробиває хтось. Ну, дуже цікаво. Да-да-да, пацани, зараз мені харакірі буде. Хто мене пробив? А, от тут на вишці він. Ну, на, отримай. Заклинув ствол. Що ти будеш робити з тим, як ствол клинуть? Так, готовий. Ось тобі. Ну-ну. Бандитська потолоч, подивіться. ВСА в поганому стані, щоб з нею працювати. Ну, що поробиш? Що маємо, то маємо, хлопці. Так, пробили мене вже. На пів ХП пробивають. Якщо по голові попадуть, то вб'ють просто. Оцього можна вицілити. Він матюкається там. Куля теж не дуже точно летить. Зараз мені теж прилетіло. Треба встати за укриття. І їх стріляти потроха. Так, я його держу, тримай, да, пацани? Цьому дав. Ну-ну. Щоб на вишку хтось не зайшов, по цьому погано попадаю. Їх можна ще обходити, та я думаю, ми їх звідси постріляємо всіх без проблем. Питань нема, хлопці. Питань нема. Виходьте по одному, тільки треба рухатись. Оце якийсь серйозний бандит. Один виходить прямо на мене, чуєте? Впав, ранений. Ну-ну. Контрольний тобі. Так. А ціль наша прямо там десь всередині. У мене той ствол клинить сильно. Сейф. Так, перезарядив. Окей, підходимо. Дальній бій. Оцей цікавить. Оцей цікавий достатньо. Все, набоїв нема. Давай драгунов. Треба один постріл здійснити. Ось він там стріляється. Та я не встигаю. Та що ти не кажеш? Вже багато з вас хто так казав, що і крім нас, ще казав сталкеру Міченому так. Казліна, да? Цей готовий. Все, завдання виконано. Якийсь нікчемний був бандит.
Давай калаш тоді, в такому випадку. Той там ходить, отой мене цікавить теж. Серйозний якийсь бандит. Лутатися не можна, тому що, бачите, пробивають мене. Треба того взяти. Треба відстріляти ці снайперські гвинтівки. О, граната пішла. Це і виходить на мене. Набої вже немає, строго калаш тепер. Так, ну що, хлопці? Давлю, цього подавив, туди давлю. Ну-ну. Набоїв багато. По набоях? Набоїв мало, насправді. СГІ тоді треба готувати. Щоб мене набоїв в принципі хватило. Ну, СГІ мощна гвинтівка. Потужна достатньо. Треба пару куль. Так. Ні, вони моцні, ті бандити. Слухайте. Ну що, можна обходити? Тут ще один засів. Чуєш? Так. Готовий? Ні, не готовий ще. От тепер готовий. Прикривай, я пішов, хлопці. Цікаво, скільки їх тут є. Тут ми сейв зробимо. Я обережно їх всіх постріляю. Можна насправді їх всіх узяти. О. Всіх узяти. Там стріляються, ще тут один виходить. Молодий чоловік в своїх спортивних штанях. Я мажу аптечку. Потім стріляю. Тут один зверху. Подивіться. Аптечка подіяла, він зверху обходить. Ну-ну. Зараз тут висунешся. Тільки висунься. Тільки висунься, вон він там висовується. В стрибку? Давай спробуємо. Не попадаю по нього. Ага, мочі фраєра. Так, все, набої закінчаються. То, щоб не закінчилося тим, що звідси прийдеться валити насправді, хлопці. Треба по головам чітко старатися стріляти. По набоям, в принципі, що ще є? Ще є дігл. Ще є дігл. Дігл сюди. Калаш. Хавай там всі діла. Тут нема набоїв, це можна викинути тут. Від'єднати приціл, викинути. Є набої такі собі. Я пустий. Я пустий. Треба з пістолета працювати. Цікаво, скільки їх в принципі є. Цей вийшов. Цей готовий. Тут не бачу. Ще один сейф. Гоп, стоп. Ми падашлі з-за угла. Да, хлопці? Тут ліхтар. Тут ще один. Цього треба взяти. І цього треба взяти. Це в серйозному бандитському плащі. Ну-ну. Я в оточенні, я їх так не візьму. Братан! Виживши, подивіться. Бандитський плащ. А я коли на одному житті грав, то той плащ, я дивився, характеристики дуже слабкі в нього були. Ще один серій. Тут обходить мене, ну-ну. Та що ти не кажеш? Так. Прострілюють? У мене набої як скінчаться, то все. Калаш цього підлетів, цей готовий. Так. Стріляю з дібла. Ну-ну. Цього теж завалив. Сейв. Що по набоях не зрозуміло? Вроді за тисячу якесь пішло. Ще один як мінімум є. Якщо зараз піду лутатися, то підстрелять мене. Ось там ще двоє, подивіться. Так. Було попада... О, він мене мало не вбив. Бинт аптечки зразу. Зараз у мене аптечки закінчаться. Ну-ну, де ти там ходиш? Так. Не завалив. Очевидь. Готовий. Репутація стала ліпша, чуєш? Досвідчений, хороша репутація. Ззаду хтось? Ні, нормально. Що по набоях? Ще є бронебійні, чуєте, бандити? А по аптечках ще є аптечки? Нормально, можна стрілятися. Ще один як мінімум, треба патрони забирати. Стіпуха-аферіст. Хутко і рішуче на базу патрони сюди. Другий. Васян Лігавий. Чуєте? Якесь дивне поганяло, як для бандита. Патрони для калаша я дістав. Міняю магазин, перезаряджаюся. Так, сейф. Акуратний. У мене бронебійні. Ну, хлопці, давайте постріляємося, щоб пограємо в сталкер трохи. Ох, там. Ото якийсь лисий виходить. А я можу ПСОху приєднати, а не можу, а тому що... Чому? А тому що треба було грейдити костюм. В цьому по шарах, вони йому не знадобляться. Бронебійна куля має пробивати його куртку нещасно. Це я готовий. Той стріляє з якоїсь серйозної гармати, чуєш? Не можу його не вицілити. Стріляю. Стріляю, він зараз попаде, по-моєму, готовий. І ще один там тусується. Ну-ну. Вали його. Давай здігла стріляти їх. Що, пора штурмувати, я думаю. Все, ти труп, да? Отут впасти можна, капець. Так.
Не попадаю, мені не вистачає. Ні, попадаю з дігла по ньому. Слухайте, той пістолет дійсно справжнісінька гармата. Підстрелив, треба добити тепер. Біжу на нього. Тут чисто, вроді чисто, сейф. І, панове, громадо, прикриваю. Так, готовий. Все. І пісня групи Ленінград грає. Ну-ну. Що у вас тут, схованки ваші? Взяли так просто базу бандитів. А кому мені здавати це завдання? То мені в бар Ярку треба здавати. От і добре. От і ладушки, от і хорошо. Що тут у нас? Ілюха, пістон. Гранату набої. Що хтось стріляє? Ой-ой-ой, пробив по мені. Не бачу його. З вишки чи що? Чи ззаду? Не бачу, хто стріляє. А, аптечка, я втомлений. Ну-ну, іди сюди. Тут у нас десертигал. То був султан. Подивіться, майстер мав повну пляшку горілки. Ну-ну. Пляшку горілки забираю, цього забираю стволи і, напевно, валю звідси. Толя Басурман. Я зараз наберу стволів, може з них патронів, це все продам. Хоча можна було б грабанути, напевно, їхній схорон. Зараз мене ще підстрелити можуть, тімуха хромой. Хоча я ту пляшку горілки мав, чуєте? Так, тут хто був? Павлуха Бик. Бичара справжній був. Наступний. Мене зараз, по-моєму, в спину підстрелять. То лютий був якийсь. Давайте ми сейв зробимо. Мені погано вже в очах все розпливається, бо треба дійсно проспати. Поспати я понапрожимав там аптечок. Цих я лутав. Аферіст. Лягавий. Лягавий, є патрони? 20 набоїв, добре. Два калаша. Тут що? Стіпуха Мавру. Той в театрі любив грати. В тебе кольт є. Набої. Хтось ричить, по-моєму. Хлопці, чисто все. Це був Грішка Рубероїд. Все накривав Рубероїдом. Цього лутали. Ні, цього не лутали. Тьома Рембо був. Давай сюди дробовик свій. Він мені може знадобитися зараз. Для рішучого штурму останнього. Тут ще є бандити. Да? Павлуха Бик. Тут засідаємо. Калаши розряджаю, викидаю. Дробовик на базу. Це розрядити, викинути, це розрядити, викинути. Де мій калаш? Мій калаш бачу. Це розрядити, викинути. 39 кілограм. І Геркулеса нема. Чуєте, проблема може бути. Перезаряджаю дробовик. Майже заряджений. Як мінімум двоє бандитів. Так, ну в такому стані... Давай енергетик лупну. Енергетик випив, стало ліпше. А вон там ходить. Подивіться. Ну-ну. Вину! Підлий постріл. І він побіжав. Так. Тут ще один. То їхній технік. Технік не озброєний. І тут ще один виходить. Ох, нічого собі, пробив мене. Калаша, здається, в нього вкорочений. Ну-ну. Готовий. Я аж три рази прожав. Так. То Гришка Гангрена. То в них був досвідчений бандит. То, певно, була особиста ця. Особиста охорона султана. Ну-ну. Тут один, що має тусуватися, не зрозуміло, де він є. Так, тут є їхній торгаш, він втік вже. Підвали треба перевіряти їхні. В тінях Чорнобиля там в підвалах була серйозна заворуха. І тут, здається, ще аномалії в них були. І тут вихід наверх якийсь. Давай залазим. О, то що треба. То, здається, перехід до їхньої цієї. Тут нікого нема. Перехід до їхньої бази, яка якраз власне. Так. Мама, наливай, грає пісня бандитська, бандитське радіо. Що, бандитський напад, я думаю, успішно проходить. Є в них щось? Так, да, є калаши. Є в них протирадіаційні препарати, є в них МП-5. Щоб я це все доніс, тепер є аптечка, є сейф. Є схованка, в якій є патрони. 57 кілограм несу. Що ще є? Гранати. Тут нічого нема. Бинти є. Тут нічого нема. Чоботи. Опять сапожище підсунули. Чуєте? Чоботи. Хе-хе-хе. Тут нічого більше нема. І є ящик горілки в них, да? Ну давай забираємо.
занадто перенавантажений. Що поробиш? 20 пляшок горілки. Їм 5 ковбас, їм 4 хліба, один хліб, 69 кілограм. Можу носити? Можу. Все, тепер головна задача – це все винести звідси. Величезний набір хабару. Як звідси виходити? То вихід сюди. І ось так це в лабу. Мені тут погано виходити, насправді. Я бігати не можу. Тут класичний вихід є, то що треба. То що треба. Класичний вихід стіни Чорнобиля. Ось він є. Так, виходжу, здається, нема бандитів. КПК я не можу їх перевіряти. Бо в КПК відображаються тільки дружні. По-моєму, по мені хтось стріляє зараз. Мені, правда, могло так здаватися. Ні, все окей. Якісь схованки є? Бандитські немає. Тут комета літає, слухайте, то проблема. Знаєте чому? Тому що комету треба пробігати. Я бігати зараз можу тільки на малі відстані. Ящики тут всі треба залутати. Комета летить. Може тут можна вийти? Тут можна, здається, вискочити. Я боюсь, що я комету не потягну. Тут набої якісь лежать. Може в тих ящиках вони артефакти ховали? Давайте я подивлюся, а? Ні, немає артефактів. Так, отут, здається, можна вискочити. Зможеш? Чуєш, я розумію, що ти дуже жирний, товстий. Але ти мусиш. Ні, придеться комету оббігати. В ящиках ніц нема. Ну або щось викидати. Оце, наприклад, можна викинути. Це в хорошому стані, все куплять. 20 пляшок горілки, ну вона не сильно коштує, але було б непогано бармену принести. Мене би тоді всі почали поважати в таборі. Треба знищити, певно, ті ящики. Я все ж таки спробую тут вилізти. Але не виходить, я надто жирний, бо я дуже багато несу. А оце прострелити теж не можна. Ну, придеться пробігати якось цю комету. О, тут радіопротектори. Вона летить. Побіжав. І більше бігти не можу. А нормально я тут проходжу. Вона швидко літає, але я вжався в стіну і все. І сталкер вийшов. Незламний просто. Просто незламний. Непогано. Входили в темну долину, я думаю, да? Чи плоті бігають? Ну що? Якщо пригод не буде, то я думаю, я включуся вже на дорозі до бару. Хлопці та дівчата, а? І завдання ми виконаємо одразу в цій серії, да? Ну, мутанти то таке. Головне, щоб тут нікого не було. Судячи з усього, бандити ще не скоро очухаються після цього рішучого нападу Маркіяна Котигорошко, який виносить з собою 20 пляшок горілки. Не так багато, звісно, як Бодя Гнилий виносив. Не так багато, як сталкер Мічений виносив, але непогано. Побачимося, напевно, на дорозі в бар, якщо не буде якихось пригод. Погода псується потрохи. На долині дійсно туман. Ми виходимо. Я щось тут пригод особливих не бачу, але я вирішив пройтися з вами разом, хлопці та дівчата, так? Що? Ну, першу пляшку горілки, я думаю, можна вже пити сміливо. 9 радіаційних протекторів. Ми їх так само продамо, а от хліб тільки один у нас. Оце так кіно. Довгівець пристрелив снорка на смітнику. Північніше газіровки. Де там та газіровка, то сміття, то Відьмін круг. Відьмін круг, здається, було в пікніку на узбіччі. Газіровка ось тут. Десь тут доблісний долг тусується, а я радіації нахапався. Ні? Ні, нормально. Але костюм у мене пробитий вже. Калаш, напевно, чехлим. Що? Так от ходити небезпечно в карту в КПК, втикаючи. Ото як зараз молоді дуже файно. От молодь ходить і в той телефон дивиться. О. Але молодь би знала, що таке зона відчуження. То вже, напевно, вже хтось стріляє. Хтось стріляє. То може молодь вже навіть не знає, що таке сталкер. Зараз новомодні ігри тепер. Хтось на мене нападає. І причому це серйозний напад, тому що то є пси-собака. То є пси-собака, яка створює ілюзії. Чуєте? Її треба брати. Ось її ілюзії летять. Я не хочу з нею зараз вступати в суперечку, тому що я є перегружений. Я несу багато луту, але вона мені по мозгах конкретно дає. Тих собак, що можна постріляти,
ще бронебійні набої трачу, але двох завалив. Ось, здається, вона бігає. Вона може так, їх... Певно, цей, в угрупування теж збирати. Треба чехлити інші стволи, а в мене інший ствол бігав. Так, було попадання, здається. От, але це не... це звичайна собака. Постріл, готова. Це не всі. Зараз, правда, переконаємося в цьому. Що там пес, а? Той готовий. Набої скінчилися, того на ніж візьмем. Не добив. Аптечка, бинт. І удар. Ні, всі собака ще десь тут присутня, тому що мені по голові дає, а оця тільки мене відволікає. Лутаю псевдособаку. Собаку добити не можу. Ну і давай, підеш за нами, барбос, а? Так, і по голові мені дає ще псі собака, подивіться. Барбос! Барбос готовий. Десь вона там засіла. Вони дуже, в них дуже цікава є тактика ведення бою. Вона засідає і в ті ілюзії на тебе випускає. Що має робити досвідчений сталкер в такій ситуації? Брати зброю якогось дальнього бою і виловлювати, і стріляти. Ну. Дійшли до бару, я думаю, на барі вже побачимося. Здається, зараз викид буде, тому що гримить сильно. Тому першим ділом ми спробуємо здати завдання. Да, дійсно, то є викид. Слухайте. Знайти укриття? Ні, мені треба... Слухайте. Мені треба сюди. Сюди. Або до Петренко. Я сподіваюся, що Ярко, якого я там лишив, він виживе. Ну давайте, може, в Петренко дійсно переховаємося. І продамо йому частину хабару. Ох, непогано тут. Небо аж світле стало. Слухайте, всі довгівці втекли. Я сподіваюся, що Ярко не помре, якому ми маємо здати завдання. Тут всі, да, дійсно тусуються. Та ну ви не нічого такі. Постріляв трохи бандитів. Ось тобі три калаші. Ось тобі граната, ось тобі кульові патрони, ось тобі два МП-5. Тобі оце, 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 оце. Шість монолітівців там, до речі, були, Петренко. Ти ліпше би виставив патруль на переход на смітник, як раніше було, а? Щоб там монолітівці не ходили. Гранати? Не знаю, в тебе є той костер? В тебе є гранатомет чомусь для СГІ, можна на неї переключитися. Чи будемо грати з калашом? Не знаю. Скільки важить калаш? Калаш важить... Ми вже надійність йому дали, він не сильно ламається насправді. Що в тебе є тут? Суперсерйозні костюми. У мене 10 тисяч, давай ми це продаємо тобі. Ще набої я тобі продам, поки там викид. Так, нашивка чистого, от цікава. Поки що я, певно, гранати продам. Дроп теж можна продати сміливо, посоху треба лишити. Ну і 19 пляшок горілки хлопцям здовго поставиш зі свого. Викид у всю почався. Я дуже вдало прийшов, насправді. В тебе є швейний набір, за 3 тисячі його можна взяти. Або в тебе можна взяти сфера 08, той шолом. І його взяти хочеться, але він вартує 20 тисяч. Може зараз дам завдання, то зможеш собі дозволити. Є простіший шолом. Сфера М12, 22 тисячі, ні, він то є серйозніший навіть. А є шолом заслон. Він дає так само броню. Він дає непогані, до речі, захисти від аномалій. Легкий шолом з герметичним забралом. Він назначений для захисту обличчя від деяких аномальних впливів. Судячи з технології, він розроблений тим же науково-дослідним інститутом, що й комбінезон Сєва. І, напевно, для... іде з армійськими костюмами. У них тут є армійський костюм. PS3 броня довга, 27 тисяч коштує. Броня дуже хороша, її можна розігнати, не знаю. А ми в сталкерському будемо ходити. Поки що шоломом не зрозуміло, там гримить, я хочу трохи подивитися навіть на то. Можна звідси? Викид не кожен день побачиш, але виходити не можна, бо в зомбі можна перетворитися. Я сподіваюся, що той, для кого ми цю помсту робимо, тут от буде стосуватися. І що він виживе. То, здається, бар мене де? Десь заникався, то бар є тут. А може і тут. Так, викид закінчено. Хлопці виходять.
подивіться, що там відбувається. Хлопці, я застряв у вас. Дуже гарно. Я розгрузився, я можу тепер хутко бігати. І тепер наступну серію ми можемо навіть присвятити вивченню артефактів, насправді, бо є ж в нас... Величественна наша цель. Кому завдання здавати? Завдання, судячи з усього, все ж таки здавати Ярку. Так? Ні, завдання десь тут треба здавати. Дуже цікаво. То може ті сталкери з... Завдання, да, десь тут треба здавати. Ті сталкери, певно, перейшли з нами, кого я то завдання брав. То Ілюха Соровий, в нього тільки можна взяти роботу. Кажуть, тут завдання помсту здавати, чуєш? Потрібна робота. Кому здавати завдання? Ну я от прямо на вас. Наводжуся, хлопці, вас тут тільки двоє. Що за дивина, а? Може тобі? Не Пашка Наполеон, ні? Ті хлопці, а вон тут сидить ще. Чуєте, може вам треба здавати завдання? Як треба, дуй до головного. Вова Сурок? Оцей схожий. Цей схожий, він щось говорити не хоче. То ні, навряд чи їм. Слухай, з усіма питаннями, до головного. Не знаю, Семен Кутузов, давайте до Ярка спробуємо сходити. Але Ярко, здається, то було завдання. Ярко десь зник взагалі тут. Тобто Ярко тут не тусується. Ну-ну. Що мені робити? Мені ж треба то завдання здати. Може Ярко туди пішов? Може в барі? Давайте в барі ще подивимося. Може маркер дійсно неправильно відображається. Але по мапі не в барі здавати то завдання. 5000 не вистачає. Тут купа сталкерів вже є, подивіться. Вон тут, біля бармена. Так, Степан Порох. Ой-ой-ой. Мітя Могильник. То хто? Коля Гравець. То Ярик Секретар. То є Ярик Зелений. Козак. То хто? Тошка Тарантул, завдання виконано, Тошка. Ледве тебе знайшов. Ти мені АСВАЛ даєш і горілку козаки. Да? Так. А Мітя Могильщик купив щойно протирадіаційний препарат і заложив десь схованку. Ну-ну, Мітя. Так. Значить, завдання можуть неправильно дещо нам підсвічуватися. Що тепер лишилося? Пошук та спасіння? Ярик Стамеска, наш напарник десь тут тусується, він певно, що живий. О. Ярик Секретар, то не той. А то хто? То Мітя Могильник, ти купив якраз радіопрепарат, так? Ну привіт! І заклав схованку. В тебе, да, непоганий тут набір. Митько, ну-ну. Постріли якісь були? А ти схованку не тут закладав? Ні, не тут. Ах ти. Ох, побіг хтось, що там таке? Хтось тут бігає, подивіться. Що, псішторм почався? Ну ви даєте. Бармен, що в мене по грошах? В мене по грошах не особливо, але я можу тобі продати свал за 1600, і то не дуже є добре насправді. Може походимо з тим свалом? Треба на нього набої купляти. Давай ми тобі його продамо, глушник продамо, будемо по-громкому працювати. А 19 пляшок горілки я вже продав, бармен, ти вибачай. Анабіотик треба лишити. А от протирадіаційний препарат, ще на 500 карбованців. 18 тисяч в нас, і в бармена немає шолома. А мені ще треба костюм рихтувати і грейдити, а? Хлопці та дівчата. По набоях все окей, до калаша і до дігла. Дігл так само треба буде грейдити. У мене ще є там ремнабор. В бармена я візьму банку енергетика, бинти є, аптечок нема. Візьму дві аптечки на 1000, все. У мене лишається 17 тисяч, я вже досвідчений, у мене хороша репутація, бо я постріляв бандитів. І в наступній серії ми, напевно, чим займемося? Ми подивимося, насправді. Ми, може, підемо потроха вже на армійські склади, може, зробимо це завдання для Петренка, оцю деталь вернемо. І будемо потрошечки йти, напевно, все ж таки, хлопці, на Янтар до Сахарова, брати шолом і йти на оце завдання в мертве місто. І в Рудий ліс, звісно, бо тут є вже схованка цікава. Може в Ліманськ ще сходимо. Більше потусуємося на тих локаціях, на яких я не був. Тут ще є той заброшений госпіталь, о, то буде цікаво. Непогана серія. Завдання зробив.
кути горошку. Наступні побачимося. Очередний псі шторм будемо переживати тут в барі. Знаєш, що бармен? А, дві пляшки горілки є, одна почата, випив собі. Закусити би, хлопці, чуєте? Бармен. Що в нас нині в меню? А тушонки давай, що? 400 карбованців за тушонку, ну ти даєш. Нормально, бармен, аж повело від горілки, можна ще раз бахнути, напевно. От так от. І закусив. Сталкер, поклик Чорнобиля, фріплей. Побачимося в наступній серії. Дякую за увагу.